Друзі, всім привіт. Знаходжусь в залі суду, Печерський районний суд. Ось, напроти мене сидить прокурор пан Роман Тулін, на якого я у майбутньому збираюся подати до суду та заяву про злочин, бо це є незаконне кримінальне переслідування. Тобто я виграв Верховний суд, а мене продовжують судити за плівки Єрмака. Пану Роману рекомендую передати своєму начальнику карманній повії Костіну, що його теж чекає кримінальне переслідування, передати корупціонеру Татарову теж, що його чекає те саме, та баранячій голові Єрмаку теж передати привіт. А, і зраднику Зеленському так само передати привіт. Буду записувати, як пройде засідання, і незабаром вийду з вами на зв'язок. До зустрічі.